Богдан Павлючок, Василь Капчун та Дмитро Спасюк – троє випускників Чорнотисінської школи Ясінянської громади. Герої, подвиг яких ніколи не забудуть. 22 грудня Дмитру виповнилося б 26. На його честь цього дня в його рідному селі відкрили пам'ятну дошку. Висловлюємо щирість співчуття родинам загиблих героїв. Після спільної молитви за душі полеглих воїнів священнослужителі освятили меморіал героям. Ми скорбимо і приносимо співчуття рідним і близьким, але віримо в те, що дійсно наші воїни є блаженними миротворцями, які синами Божими назвуться. Отак говорив Спаситель, що немає більшої любові, якщо душу свою хто віддасть за друзів своїх. У боротьбі з ворогом вони віддали найцінніше, що є в людини – своє життя. Але душа є безсмертною, душу не вбити. І вороги, які нищать нашу державу, обов'язково будуть покарані. Адже не вбий – це є заповідь Божа. Наші воїни вони не вбивають, вони захищають нашу землю. А хто ступає на нашу землю – це ворог, супротивник, де йде війна між добром і злом. Аби вшанувати пам'ять про героїв, до меморіальних плит принесли квіти та лампадки. Присутні схилили коліна перед подвигом українських захисників. Неважливо, що людина робить у житті. Важливо, як вона помирає і чи є пам'ять про неї. Три хлопці. Три молоді людини, які складали плани на майбутнє, планували жити, будувати незалежну Україну. Але, на жаль, їх сьогодні серед нас нема. І от для того, щоб ми пам'ятали про них, щоб майбутнє покоління, яке сьогодні навчається в нашому закладі, брало приклад, пам'ятало, що життя ми покладаємо на алтар перемоги. Вони одні з перших пішли захищати нашу державу, і це все про них говорить, що вони дійсно були справжні патріоти нашої держави і справжні патріоти нашого села, нашого краю. Ми це увічнили, їхні пам'яті, їх будуть згадувати наші нащадки. І це не лише на цьому закінчиться, то що ще і в Ясенях буде меморіальна дошка встановлена на честь цих героїв. І, звичайно, що на всі свята буде куди прийти, помолитися за ним. Пам'ять про захисників житиме в серцях їх рідних і близьких. Сьогодні Дмитро би мало виповнити 26 років, і так як пам'ять на його день народження ми відкрили меморіальну дошку, щоб його пам'ятали. Ну, в школі, де він навчався, він був доброю людиною, вічливою, доброзичливою. Якось він був постійно на позитиві. Патріотом він сам пішов на війну, він повернувся з Чехії, коли почались військові дії в Україні. Він звідти повернувся на Україну, пішов на війну захищати. Побратими Дмитра Спасюка мали честь служити з кращим з кращих. Дима Спасюк був командиром моєї машини, дуже хороший чоловік. Дуже класний командир, вічно йому пам'ять. Дуже такий був грамотний, сумлінний, відповідав за все. Що країна нам подарувала героя. Він один з найкращих хлопців. Кожний клаптик української землі, який зараз є у нас, який ми зараз бачимо, то чиясь пролита кров, чиясь горе, чиясь дитина, чоловік, батько. Багато зараз дітей, чоловіків, синів, які зараз захищають нашу землю, для того, щоб ми тут зараз з вами стояли і перед нами, над нами не літало те, що я бачив там. Бо то дійсно дуже страшно. В кожній українській церкві моляться посилено за мир в Україні і за тих наших закарпатських військових, які зараз захищають там на сході нашої України. Тому що дуже-дуже велика жертва просто зараз. І дуже великою жертвою нам вдасться ця свобода. Ми вистоїмо за те, що боремося. А душі наших воїнів Дмитра, Василя і Богдана поселяться в тому місці світлому, місці квітучому, місці спокою, де всі праведні перебувають. Амінь.